Кілька кроків на милицях або на інвалідному візку. Так зараз пересувається по території лікарні запорізький волонтер Владислав Маховський. Сюди чоловік потрапив після атаки ворожого дрона в Авдіївці. Волонтер згадує, отримав заявки на евакуацію 10 людей, але виконати їх так і не встиг. Майже одразу, як тільки в'їхав в місто, потрапив під удар, каже Владислав. Відкрив двері машини, виходити. І слышу та бачу його, він стоїть над машиною. І вказую йому, що волонтер, ми така волонтер, так синій бронежилет, синя каска і машина також опізнавальними знаками. Я розумію, що він чекав, коли я вийду з машини, і він безпосередньо на мене полетів. Але трохи, може, не розрахував, десь пару метрів від мене розірвався. Владислав розповідає, волонтерить з 2014 року, а з початку повномасштабного вторгнення займається здебільшого евакуацією населення. Зізнається, скількох людей вивіз з небезпечних зон, нині вже й не пригадає. Але за 10 років евакуація йому самому знадобилася вперше. Зв'язку нема, то він побіг в то місце, де можна було зловити зв'язок. А там були військові хлопці, вони за мною прийшли і буквально на спині витягли з цього місця і донесли до цієї точки евакуації. Але відразу не могли відправити, бо обстріли були. Потім, коли було таке віконце, ми швидко так мене до машини погрузили і виїхали. Внаслідок вибуху чоловіку посікло обидві ноги. Волонтер каже, травма не критична. Ані кістки, ані артерії не ушкоджені, а уламки дістали під час операції. Такий уламочок. Я розумію, що рано чи пізно щось таке може трапитися. Я ще в 14 років евакуацією займався, то тоді в плен попав до донських казаків. Питали, били там і так ото. Міські та поліційний відділ, які вони захопили, там вони були, там я то 6 днів був, то і все вони душили, хто я, що я диверсантом і так далі. Що сталося, то з сигаретами, коли припали, палили таке. За словами Владислава, лікарі прогнозують йому повне відновлення вже за кілька місяців. Після одразу ж повернеться до волонтерської діяльності. Іде війна, треба допомагати, треба робити цю справу. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.